давнину, аби жінка могла дозволити собі хустку, чоловік її мав працювати 7 місяців. Це все виглядає дуже індивідуально і дуже от тільки для тебе. Special for you. На часі кременчуцькі новини. Вітаю! В огляді наших журналістів сьогодні про таке. У літню спеку комунальники готують тепломережі до роботи взимку. У Кременчуці на ринку можна придбати кавуни лимонного кольору. А мусульмани порівняли ісламський хіджаб та українську намітку. Ми розпочинаємо. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» влітку готують мережі централізованого опалення до безперебійної роботи в осінньо-зимовий період. Які роботи виконували сьогодні та де саме – дивіться далі. Перед початком нового опалювального сезону у Кременчуці спеціалісти комунального підприємства «Теплоенерго» провели гідравлічні випробування. Їх правильне проведення з отриманням усіх вимог технологічного регламенту дозволило енергетикам виявити пошкодження теплових мереж. Через те, що трубопровід вже відпрацював свій термін експлуатації, на ньому часто виявляють пориви. Тож наразі спеціалісти ліквідують усі виявлені дефекти. Сьогодні одна з бригад комунальників працювала у подвір'ї на вулиці Соборній. Зараз знаходимося в дворі жилого будинку номер 3 по вулиці Соборній. Проводиться заміна теплотраси від теплової камери до теплової камери після гідравлічних випробувань. Проводимо земляні роботи, вскриваємо теплотрасу, вирізаємо труби. Труби в дуже поганому стані і так вирішили міняти повністю теплотрасу. 5 бригад спеціалістів «Теплоенерго» працює у центрі міста над усуненням поривів, адже саме тут виявили найбільшу кількість дефектів. Проводять роботи з заміни ділянки трубопроводу, демонтаж плит, перекриття та трубопроводу, чищення лотків, монтаж трубопроводу, а також виконують теплоізоляцію наземного трубопроводу. Здебільшого роботу проводять вручну, адже спецтехнікою важко заїжджати на ділянки. Роботи проводяться в тісних умовах труда, хлопцям дуже важко, техніки дуже тяжко працювати, так як двір маленький, загрожений, самі бачите, що дуже-дуже важко працювати. Паралельно над усуненням поривів на трубопроводах працюють на вулицях Перемоги, генерала Манагарова 1905 року та Івана Мазепи. Після завершення теплоізоляції на об'єктах на місці розриття будуть виконувати і роботи з благоустрою. Марія Бердаєва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Спочатку зняття старого шару асфальту та підготовка ділянки, а сьогодні – початок укладання асфальтного покриття. Поблизу кінцевої зупинки маршруту номер 28 працівники комунального підприємства «Шейрбоу» продовжують ремонт дороги. Більше дізнаєтеся у новому сюжеті. Під палким сонцем робота дорожників буквально кипіла. Добіг кінця підготовчий етап для подальшого ремонту дорожнього покриття. Після проведення всіх поточних робіт працівники комунального підприємства КП «ШРБУ» розпочали другий, завершальний етап. Сьогодні комунальники уклали асфальт поблизу зупинки громадського транспорту. Сьогодні по вулиці Мічужна проводиться поточний ремонт. Спочатку за допомогою фрези ми зняли старий шар асфальтобетонного покриття, після чого провелися роботи з улаштування вирівнюючого шару, знімання прибордюрної кромки. На сьогодні проводиться саме асфальтування. Залучено асфальтоукладач, 2 ходки, 3 самоскиди і бригада робітників. За допомогою спецтехніки роботу виконували за всіма стандартами. Покладений асфальт рівняли котками. Деінде використовували і ручну працю комунальників. Незабаром мешканці будинків на вулиці Мічуріна зможуть користуватися новою, ідеальною дорогою. Дар'я Якимець, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини. За міською програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення Кременчука «Турбота» впродовж 5 років було видано майже 33 тисячі продуктових наборів окремим малозабезпеченим категоріям населення. Детальніше про потрібну та корисну допомогу для кременчужан у наступному сюжеті. Людмила проживає у Кременчуці. Протягом кількох років жінка отримує соціальну допомогу, яка реалізується за міською програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота». Ми отримуємо набори на дитинка сирота під опікою. Отримуємо набор вже на протязі 3 років. Дякувати місту. Це завжди підтримка нашої сім'ї.
Щомісяця спеціалісти відділу по роботі з населенням Автозаводської районної адміністрації видають продуктові набори малозабезпеченим кременчужанам, а саме сім'ям, де виховується троє та більше дітей, дітям-інвалідам до 18 років, дітям-сиротам, що знаходяться під опікою, інвалідам по зору першої групи, одиноким інвалідам першої групи. В контакт-центрах Автозаводського району в рамках реалізації міської програми «Турбота» щомісячно видаються продуктові набори. В цьому місяці на території Автозаводського району буде видано 732 продуктових набори. Михайло Іванович отримує такі продуктові набори вже протягом 2 років. У мене жінка інвалід першої групи, вже 40 років, так що спасіба за поміч. За період з березня 2016 року по липень 2020 року було видано 32 879 продуктових наборів. В цьому місяці, в липні, в складі продуктового набору макаронні вироби, борошно, цукор, олія та молоко з гущини. Взагалі це макаронні вироби, також крупи, те, що є саме необхідне для таких верств населення. Тож, завдяки реалізації міської програми, малозабезпечені родини, які опинились у складних життєвих ситуаціях, відчувають турботу та підтримку від міської влади. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сезон кавунів та день розпочато. Ринки переповнені рослинною смакотою. Як обрати смачний та спілий продукт та де шукати екзотичний кавун – дивіться далі. Літо – це час вітамінів, і тому на ринках можна побачити торгівельні палатки, де продають фрукти та овочі на будь-який смак. З середини липня і до середини вересня триває сезон на кавуни та дині. На центральному ринку у Кременчуці широкий асортимент. Здебільшого продукція представлена з Херсона. Арбузи треба стукати. Якщо вона хороший дзвон дає, значить це хороший арбуз. А дині нюхаєш. Якщо нюх хороший, значить це спілий сладкий буде в дині. Якщо ви втомилися від звичайних фруктів, то завітайте до продавчині Валентини. Жінка продає екзотичний вид кавуна, колір якого дещо незвичний. Цінова політика становить 10 гривень за кілограм. Апельсиновий сорт, дуже вкусний, сладкий мед. Сладкий мед. Я советую всім кременчужанам взяти цей арбуз. За якістю товару ретельно слідкує санітарно-епідеміологічна станція центрального ринку. Зазначають, що усі фрукти та овочі пройшли необхідні тести і відповідають стандартам. Арбузи, дині зараз на ринку добрі, хороші. Ми перевірили 15 зразків і всі вони показали дуже хороший результат. Якщо при нормі 60 мг на кілограм, у нас виходили такі дані, як 10, 12, 8, 7. Так що кавуни і дині дуже добрі. Сергій з нетерпінням чекає сезону кавунів та дині, адже чоловік їх дуже полюбляє. Хазяйка, я у якої купую арбуз, вже кілька десятків раз. Арбуз качественний, арбуз перевірений. Є лабораторна перевірочка, і не тільки, а ще й херсонська, откуда вони беруть. Тому і покупаємо. Також на ринку можна знайти і інші фрукти, наприклад, черешню, полуницю та чорницю. Ажіотажу на ягоди немає. Сьогодні, взагалі, у нас слабенький день для торгівлі. А взагалі, клубника, черника. Черника дуже полезна, беруть її дуже добре. Ну, клубничку вже не так, як би. Надіємося, що завтра будуть брати її краще. Тож встигніть насолодитися дарами літа та вітамінами, доки не закінчився фруктовий сезон. Анастасія Шаповалова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Отримати корисні навички та перетворити захоплення у власний бізнес. У Кременчуці відкрилася майстерня «Артельф», яка надає відвідувачам курсів не тільки знання, а й практичний досвід. Подробиці у матеріалі Антона Воробйова. Студія креативних мистецтв «Артельф» розпочала свою роботу у Кременчуці. Це соціально важливий проєкт, мета якого – навчити відвідувачів творчим професіям, а також перетворити свої творчі захоплення у власний бізнес. Такий проєкт став можливий завдяки фінансуванню уряду Канади, який фінансується через фонд сприяння розвитку малих і середніх підприємств проєкту «Проміс», а також за участі Інституту розвитку Кременчука. Діяльність студії спрямована не тільки на те, щоб навчити креативній майстерності, а й допомогти підприємцям-початківцям започаткувати власний бізнес. Для багатьох мешканців нашого міста така студія може стати першим етапом у започаткуванні власної справи, такої креативної, яким тут навчають.
За підтримки міської влади Кременчука тут проводять тренінги та семінари з бізнесу. Як розпочати власну справу, яку систему оподаткування обрати та багато інших кейсів. Відвідати студію креативних мистецтв запрошують усіх бажаючих, хто хоче отримати нові знання та навички. Коли-то була це моєю мечтою – створити таку студію в нашому місті. А сейчас эта мечта воплотилась в жизнь. Благодаря проекту «Промис». Это место для тех, для кого хобби превращается в бизнес. Різнобарв'я майстер-класів з творчості тут вражає. Є і доволі оригінальні. Наприклад, валяння. Це не просто різновид відпочинку на дивані, а повноцінна творча професія. Майстрині виробляють різноманітний одяг та аксесуари. Домашні капці, сукні, блузи та сумки. Валяння – це все. Можна одягнутися з голови і до ніг. Вчора ми робили сумки, ми потім подивимося, вони дуже красиві сумки дівчата зробили. І сьогодні ми робимо кімнатні тапці. Ми можемо робити жилети, наприклад, боліро. І взагалі до одягу. Я ходжу в вальному одязі. Це все виглядає дуже індивідуально і дуже от тільки для тебе. Special for you. А для тих, хто хоче поєднати життя з творчістю, наразі є курси з виготовлення ляльок, кераміки, флористики та багато інших. Я приймала участь у двох курсах. Це виготовлення ляльки і пошиття ляльки. Ми не тільки навчаємося якимось новим видам рукоділля і щось робити руками, а ще нас дають нам знання стосовно організації власного бізнесу, щоб це наше хобі, рукоділля, перетворилось на бізнес. І ми змогли отримувати також гроші за свої вироби. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У черговий раз мусульманки Кременчука запросили нашу знімальну групу у гості до мечеті. Цього разу приводом стало порівняння ісламського хіджабу та української намітки. Дівчата пригадали історію національного вбрання та провели паралель між зав'язуванням ісламського одягу та українського. То що ж пов'язує їх, дізналися наші журналісти. Зелене є жито за село. Хороші гості за столом. Традиційний одяг мусульманки та української дівчини. Наскільки схожі ці вбрання та що їх об'єднує, сьогодні спробували з'ясувати представниці ісламу із запрошеними гостями. Мусульманки дуже люблять українське національне вбрання, тому вишиванку одягають часто. Я поважаю традиції свого народу, мені приємно одягати національний одяг. Тому що, по-перше, він скромний. Всі ми знаємо, що здавна на території України жінка носила скромний одяг, покривала свою голову. Ми знаємо, що вийти з непокритою головою, навіть є такий вираз, просто волоцитися, тобто зганьбитися, якщо жінка виходила з непокритою головою. Як відомо, у давнину українки покривали голови. Цю традицію у нас ще підтримують жінки старшого покоління. У княжу добу було прийнято заміжнім жінкам носити намітки. Виготовлялись вони переважно з льону. Відріз полотняної тканини досягав 3 метрів. Якщо намітка була із вишивкою, це означало, що сім'я достатньо заможна. Тут перекручуються позаду ланцюжки. Що цікаво, що намітка не потребує голочок, не потребує якихось особливих засобів, які будуть її тримати. Тут вона складалася вчетверо. Навшир, завширшки вона могла бути від 30 до 80 сантиметрів. Тут воно просто зав'язується, закріплюється і тримається достатньо довго, перевіряла сама. Проводячи паралель між вбраннями, мусульманки ламають стереотип, що хіджаб носять жінки тільки тому, що їх змушують чоловіки. Адже знаючи характер справжньої української жінки, ніхто не міг змусити їх покривати голови силоміць. Ношення національної української одежди – це добра традиція, яку ми хотіли б, як жінки-мусульманки, які одягаються скромно, возобновити. Ми хочемо бачити, звісно ж, культуру не тільки іноді на мероприятиях якихось, або в музеях, але і в повсякденній житті, на вулиці, щоб дівчатки любили і почитали свою національну одежду. Якщо намітку носили усі жінки, то хустку тільки заможні пані. Зараз вже складно уявити, що у давнину або жінка могла дозволити собі хустку, чоловік її мав працювати 7 місяців.
Способів зав'язування хіджабу та українських хусток – безліч. Але усі вони і справді схожі між собою. Гарно пов'язувати головні убори мусульманки навчають усіх бажаючих під час екскурсії в мечеті. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Смак перемоги зіпсований коронавірусом. Кременчужанка виборола перемогу у міжнародному конкурсі перукарського мистецтва. Але через пандемію Таїсія не може отримати свою нагороду. Більш детально дивіться вже за мить. Перемога світового рівня знову за кременчужанами. Перукар-стиліст Таїсія Афінська виборола перше місце у міжнародному конкурсі «Інтеркуафюр Мондіаль». 55 стран мира были участники, подала заявку на две номинации. Так как было всего 4 номинации, 3 женских и 1 мужская, я подала на одну женскую и на одну мужскую. Ну вот женская номинация в Пантнодет, как бы я прошла. Це перемога всієї команди, зазначила Таїсія. Багато що залежить і від моделі. Фінал конкурсу мав проходити у столиці моди та індустрії краси – у Парижі, куди мріяла потрапити Таїсія. Але пандемія коронавірусу внесла свої корективи. Були обрані три учасника в фінал, і троє в кожній категорії повинні були поїхати разом зі своїми моделями в Париж. Але в зв'язку з коронавірусом все це, к сожалению, змінилось, і конкурс був переведений в онлайн. І члени асоціації «Інтеркуафюр» дистанційно голосували за роботи. Це вже друга спроба майстрині салону «Тет-а-тет» підкорити конкурс «Інтеркуафюр Мондіаль». Перший раз Таїсії не вдалося завоювати перемогу. Проте це її не зупинило. Жінка радить новачкам ніколи не боятися і йти до мети з посмішкою. Я не воспринимала это участие прям вот до дрожи, что все, за мной победа. Нет, абсолютно. Вот проще относиться как к игре. Чем проще ты относишься к ситуации, тем она легче дается. Потому что начинаешь гореть, а потом, когда не получается, очень больно. Поэтому вот получается классно, не получается, ну блин, ничего страшного, ты же играешь. На даний час смак перемоги майстрині зіпсований коронавірусом. Але весь Кременчук знає, що Таїсія – майстер світового рівня. І це підтверджено її численними перемогами. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. І про погоду на вихідні. Субота та неділя у місті буде мінливо-хмарною, опадів не передбачається. Нічна температура повітря становитиме плюс 15, вдень сягне 26 із позначкою плюс. Такою була інформативна п'ятниця у Кременчуці. Ніколи не втрачайте віру у себе і завжди впевнено крокуйте до мети.